Пирожки, все пирожки, все поля, пляни. Пирожки, я
рідний чи добрий. О, вітаю вас, тікачі, а вас шукають по всій окрузі. Ой, буде вам, знати мене втікати. А зараз слухай мою команду, бо я ваш шеф пека з пекельної пекарні. Рівняйсь, струнко, рівняйсь, вільно. Голубушка, вы еще так молоды. Это очень древняя профессия. Первые ветеринары были еще в Древней Греции. Ну, позвольте, вы еще скажите, что ветеринары были в эпоху динозавров. Да, тут вы правы, тогда их еще не было. И вот именно поэтому они и вымерли. Но когда появились мамонты... Так ведь они тоже вымерли. Знаете, и у них бывают врачебные ошибки. Добрый доктор Айболит, он у фермера сидит, приходи к нему лечиться, и корова, и волчица, всякий, кто всего боится, кто несется, кто доится, кто чихает, кто охрип, кто ленивый, кто строптив, всех излечит, исцелит, ветеринар Вет Айболит. Понятно всем, как каждый два недобрее существа. Приходил к нему лечиться старый волк, ему не спится. Притащил он двух баранов, без прививок есть их рано. И хрюкала долго свинья, обвиняла ото соловья, что летал, мол, негодник на крик, и принес он их хлеб птичий гриб. Шла к Айболиту коза, заходила она на базар, притащила с собой полину и требует экспертизу. Капусты, картошки, простого горошка, моркови, свеклы, петрушки и халвы. Помогите мне, ветеринар, ну определите качество товара. Всех излечит, исцелит ветеринар Вет Айболит. Экспертизу проведет, экспертизу проведет, его нюх не подведет, его нюх не подведет, продукты с рынка проверят, чтоб рыб свиной от нас отстал. Покидают жуки все навоз, друг там этот вот, ну как его, бруцеллез. А кто друг? Лисица слыхала сама, что в коровьем хлеву есть чума. И сказала Айболит, не беда, больные, идите сюда, не будет ни падежа, ни мора, если у вас есть доллар. И сказала обезьяна, провокация, общество терпит мутацию, прокул шимпанзе, мой пращур, что давно на не страшен ящур. Всех излечит, исцелит ветеринар Вет Айболит. Услышьте козявку, слона, крокодила, уша, черепаху, конечно, не круг. Любите рогатых.
особливою пошаною і повагою. Людей, які вміли пекти хліб, цінували досить дорого. Професія пекар дуже давня. Хліб прийшов до нас глибоко століть. Хліб винайшли єгиптяни. Вони першими навчилися розпушувати тісто способом бродіння. Сталося це приблизно 5-6 тисяч років тому. Промислове виробництво хліба розпочалося 100 років тому. Шеф, скажіть, а як давно виникла професія пекар? Поняття не маю, виникла, то й виникла. Ну, відповідіть мені тоді на моє інше питання. Скільки років в такій хворобі, як я з вами? Ну, приблизно 6 тисяч років. От і все! Значить, в професії пекар теж приблизно 6 тисяч років. Значить, пекарі працюють для того, щоб на лікарняних ліжках не було обідно. Яка ти неуважна і зовсім не серйозна. А назвіть мені, будь ласка, код професії пекар. Можна я? А ну давай. Пекар, хлібопекар. Ось його код. Зовсім з глузду з'їхала чи що? Ну давай, давай. Код професії пекар це... Ой, забув. Ну ви даєте, до чого ми котимося? Сідай, два. Рома включила. Код пекарів 74-12-2. Пекар розраховує, вимішує, контролює процес випікання та готовність виробів і достає результат. Так, заспокоїмося. Переходимо до іншого питання. Професійно важливі якості притаманні цій професії. Виробництво печеного хліба поділяється на три окремі технологічні процеси. Перший – замішування тіста, другий – його розпушування, третій – бродіння та випікання. Цих технологічних процесів додержуються підприємства усіх типів, які виготовляють хлібобулочні вироби. А хто готовий спекти хліб? Давай, Білюлькін, давай. Для того, щоб спекти хліб, візьму посібник для кухаря. Ось він знайшов. Так, одне яйце. Зі шкарлупою чи так? Хай буде зі шкарлупою для ваги. Так, сіль. Ну чому вона ж не сипеться? Вода мінеральна чи така? Хай мінеральна. Ну хто ж цю книгу написав? Мука біла, по рецепту хліб повинен бути чорний. О, додам я напевно 2 пачечки меленого чорного перцю. І додам цукор, бо я люблю солоденьке. Дріжджі, 2 стакани, чи 2 ложки, чи 2 пачки. Незрозуміло, пишуть китайці. Головне – любов'ю. Як завжди, дуже смачний хліб.
питання. Перспективи зайнятості та кар'єрного зростання. Будь ласка, до вашої уваги. Йоу! Так, це я, Ванон! Змінився зовнішній вигляд ще донедавна розбитої і зруйнованої пекарні у Білокуракиному. Що? Не зрозумів! Хто посмів зазіхати на мою територію? Хто? Так, Петро, що там по точках? Чи все гаразд? Все, як треба. Ой, вона, дивіться, продає навіть з минулого сезону. Що там? Опускайся. Ой, це мене тішить. А що там ті двоє з ларька? Нічого, справились просто чудово. Всіх мешканців, які гавкали, м'яукали, вони приручили. Вже вони чебуреки. Ой, вони, дивіться, зараз вийдуть. Чебуреки, покупали чебуреки, недорого. Пальчики, я вижу. Пальчики, ма, персик, а не чебуреки. Ох, це мене тішить. А що там наш божий одуванчик, баба Машка з пиріжками? Все чудово, всі в заході. Чи то від пиріжків, чи то від дисків шансону, які вона підторговує. Ну що ж, стара вже, внуки, хай, треба ж якось крутитись. Що ж це таке? Немає нормальним людям, де на хліб собі заробити. Це вже, ну, щось погане. Школа номер 2. Прошу журі оцінки. 9. Телевізор не скучай. Телевізор ти включай. Ждет тебе шоу пародійне. Не короткое и даже, как бы скажем, не длинное. А ведущих сразу два. Александр и Иван. Один статен и умен. Ну вот, собственно, и все о ведущих. Нет, Александр, это ваши стихи, вы их дома и читайте. Здравствуйте, в эфире «Большая разница». На ферму і в полях. А зокрема, наша жовто-блакитна родина ведуть буханки хлеба і ватрушки, польються молочні ріки, закатяться колбаси і окорочка. Олександр, а можна вас просити, як певець у певця? Ви петь умієте? У нас зараз поє вся Україна. Встречайте, хороші на передачу «Голос країни». Боющие сильно, как давно приезжать.
приїдьте к нам колгосп, та з лопату вам колгосп. Ми все одно село, нам очень повезло. Ми знаємо всіх вольців, ми все огромне село. О, дочка, по озеру плывет, і природа нас тебе зовет, є! Поле как бензин найти, тракторист застрял в пути. Может, ну его бензин взять и залить водой. Белорус хороший мой, поле 40 лет со мной. Только жаль, нельзя с тобой трубки закурить. Посвящаю жизнь я любимой тени, подключаю тени, ночь, аппарат, и хороша есть все, когда дают ответ. От прадеда пахло ромашкой и мятой, я пахну бензином и синим огнем. 100 дюжин коней под капот я запрятал, а прадед везде успевал на одном. Одарите их лаской и вниманием, чтоб теплее всем стало на земле. Всех зверей, кого напал недуг, тех, кто теряет шерсть, иголки, зубы, будь то вышка или огромный зуб, выучите все про всех на свете. Защитите тех, кто мал и слаб. Братьев наших меньших полюбите. Вместе брать всем и друг, и брат. Чем нам кажется.
Вам понравился, потому что самое главное, что вы сейчас увидели, это прекрасные лица наших детей. Вот это то прекрасное будущее, которое нас ждет, если мы будем прикладывать к этому усилия. А я уверена, что все ваши коллективы очень прикладывают усилия. Практически мы ведем их от рождения
и до взросления, так скажем. Так что всего вам самого-самого хорошего. Ну и теперь, подводя итоги нашего сегодняшнего соревнования, 117 баллов набрала Белокуракинская средняя школа номер 1, команда «Витамин». И с этим прекрасным результатом она занимает первое место. Отделили вас от победы, но вы были все в восторге от этой команды, потому что команда заводная, музыкальная, активная, настолько эмоциональная, что ну, вы прекрасно, прекрасно выступили, поверьте. Это наша школа номер 2, команда